В Україні запрацювала митна сотня. Це 20 мобільних груп для боротьби з контрабандою та корупцією на митницях. До кожного увійшли представники Державної фіскальної та митної служби і Національної поліції. Мобільні групи виїжджатимуть на виклики та працюватимуть цілодобово по всій Україні. Я би дуже хотів, щоб той, хто приїжджає, привозить чесно товари на Україну або вивозить з України, отримали максимальний сервіс. Але той, хто хоче ввести в Україну контрабанду, сірий імпорт, те, що не розмитнено, або розмитнено за заниженою вартістю, має бути покараний.